Нещасний випадок стався 1 березня на заняттях із метання гранати на полігоні неподалік села Великі Проходи. Після попередніх тренувань із навчальною курсанти 4-го курсу вперше перейшли до занять із бойовою. Метали РГД-5 із окопу по ростовим мішеням, які імітують наступ ворожої піхоти. Відстань – 25 метрів. Інцидент відбувся на середині заняття. Під час метання гранати курсант випустив гранату з руки і вона впала біля нього. Старший викладач, підполковник Зливка, миттєво зреагував, відкинув курсанта від місця падіння гранатами, а сам не встиг відскочити. Відповідно, 36-річний Геннадій Зливко отримав більш серйозні травми. Обох людей госпіталізували. У офіцера переломи обеї голені з поврежденням костей. Зараз знаходиться в реанімації, але состояние його стабільне, там немножко осколки повредили брюшную полость. Ну, угрозы жизни нет. Курсант, проникающее ранение коленного сустава. Зараз він знаходиться в відділенні. Окрім старшого викладача кафедри загальновійськової тактики та курсанта з Харкова, ніхто не постраждав. У юнака наскрізне поранення. Лікарі говорять про можливу випуску вже за 2 тижні. Офіцеру ж на лікування та реабілітацію буде потрібно щонайменше 3-4 місяці. На полігоні працювали слідчі військової прокуратури. Заняття тимчасово зупинили. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.